Ми говоримо про виклики сьогодення. І на відміну від парадігми минулого століття, парадігма сучасності – це гонка озброєнь, це зміцнення ядерних потенціалів, це готовність вирішувати будь-які питання за рахунок сили. Російська Федерація демонстративно для всього світу показує щодо своєї спроможності, щодо модернізації та розширення своїх ядерних стратегічних сил. Вони активно переозброюють свої військові підрозділи новими ракетами, зокрема «Ярс». Вони рапортують всьому світу про завершення випробувань нової великої ядерної ракети «Сармат» тощо. Україна відмовляється, підписуючи Будапештський меморандум, від свого третього за обсягом ядерного потенціалу в світі. І ми отримали гарантії нашої безпеки, да, які не варті паперу, на якому вони підписані. І безумовно, в цих умовах у України нема альтернативи, як вибрати для себе пріоритет створення зброї стримання. Я не буду говорити, яка це зброя, але це для нас пріоритетне завдання. Поки ми не є членами НАТО, а на превеликий жаль, я мушу сказати, що це не близька перспектива, ми змушені будемо захищати себе самі, в тому числі і від масштабної агресії Російської Федерації. І тому саме пріоритет створення потужної зброї, здатної знищувати ворога на будь-якій відстані, здатної стримувати його агресивні, скажімо так, бажання. Це для нас серйозна задача. І я переконаний, ніхто не має ні юридичного, ні морального права заперечувати реалізацію цієї задачі з боку України. Маленька радянська армія не спроможна протистояти великій радянській армії. Тобто ми повинні мати сучасні збройні сили. І, до речі, що стосується обороноздатності нашої армії, я вважаю, вона не поступається багатьом європейським арміям і багатьом впливовим арміям країн світу. Сподіваюся, що наступного тижня ми в цілому зможемо прийняти закон про національну безпеку України, який фактично і забезпечує перехід на європейську, натівську модель всього сектору безпеки і оборони. Більше того, цей закон передбачає достатньо потужний цивільний контроль за силовими структурами. І хочу сказати, що цей закон розроблявся нами спільно з експертами з країн НАТО, в першу чергу Європейського Союзу, Сполучених Штатів тощо. Тому тільки сильною країною будуть рахуватись і в Європі, і в світі. Тільки сильна Україна примусить рахуватись своїми національними інтересами. Саме тому таку країну ми повинні з вами побудувати.